Продюсерський центр «Закрита зона» представляє документальний цикл Наталки Фіцич «Відкрита зона». Вона була юристом-міжнародником. Він – хірургом, якого запрошували за кордон. Вони відмовилися від усього і пішли жити у глухе село, далеке від цивілізації. Рай. На першому. У середу 1 жовтня о 22-й. Сила дії дорівнює силі протидії. Третій закон Ньютона працює не тільки у фізиці, він цілком придатний до життя. Бурхливий розвиток цивілізації призводить до появи людей, які від неї тікають. В останні роки таких людей стає все більше. І було би помилкою думати, що ці люди тікають, бо не можуть чогось у житті досягти. Герої цієї історії були цілком успішними, але все кинули і пішли жити ближче до землі і води. Зрештою, вони знайшли там не тільки це, але й дещо більше. На мальовничих пагорбах поблизу Ходорова, що на Київщині, люди селилися з давніх давен. Ще 7 тисяч років тому на цій землі трипільці будували свої поселення. З того часу тут мало що змінилося. У селі з милою назвою Ромашки з усіх благ цивілізації хіба електрика та автокрамниця, що приїжджає сюди лише раз на тиждень. Ольга та Петро Раєвські живуть у Ромашках вже 4 роки. Хоча обоє народилися та виросли у великих містах. Та вони зовсім не сумують за цивілізацією. Навпаки, саме від неї вони сюди і втекли. А сюди ми приїхали не тільки заради того, щоб народити нашу доньку. Ми ще приїхали заради того, щоб приймати участь у створенні нового образу життя. Щоб показати людям, що можна жити по-іншому. Ольга Раєвська була дипломованим юристом-міжнародником. Середню освіту здобувала у Сполучених Штатах Америки, вищу – в Україні. У Одеській юридичній академії. Оля володіє 5 мовами, багато подорожувала світом. Була амбітною та активною. Працювала юристом у районних радах, прокуратурі та у приватних фірмах. Я зрозуміла, що реально допомогти людям я не зможу. І що те, чому нас навчали у нашому закладі, і те, як воно є насправді, не мають нічого спільного. Петро Раєвський у минулому хірург. Був успішним лікарем, його навіть запрошували на роботу до Данії. Практикував також нетрадиційну медицину, зокрема старовинну китайську акупунктуру, полковколювання. І не мав відбою від клієнтів. Своєї роботи удовлетворен не був, тому що людям допомогти достатньо тяжело стати здоровими. Шаги люди повинні робити самостійно. Їхнє життя змінилося, коли Оля та Петро зустріли одне одного. Сталося це у Львові. Обоє приїхали вивчати німецьку мову у літній коледж. Там і потоваришували. Згодом Оля приїжджала до Петра у Київ, він до неї в Одесу. А у перервах молода пара вела безкінечні розмови телефоном. Цей засіб цивілізації став у пригоді й тоді, коли Петро зважився освідчитися Олі на відстані. По телефону. Він подзвонив десь на 1:30 ночі і сказав: «Оля, мені треба з тобою поговорити». І коли він це сказав, я вже зрозуміла, що він не скаже. Ну, в общем, всі теми розмови ми проговорили, вже не о чим було розмовляти. Оля вирішила вийти замуж. Він спитав російською мовою: «Оля, ти вийдеш за мене замуж?» Я нічого не відповіла, але в цей момент я відчула,
Я побачила навіть якесь яскраве світло навколо мене. У мене таке було, як якийсь сполох. Та, такого волнення було. Та... как бы как все время остановилось вот этот миг, когда это по телефону. Оля відповіла згодою. Невдовзі Петро приїхав за нареченою до Одеси, забрав її у Київ і там влаштував весілля за всіма правилами. Реєстрація у ЗАГСі, вінчання у церкві та святкування у ресторані. Як правило, саме на цьому місці закінчуються усі казки. Але їхня казка лише починалась. Молодята поселилися у Києві у двох в однокімнатній квартирі. Було тіснувато та спершу раділи із того. Ну там було, ну вначалі нормально, а потім вже хотіли где-то дом собі искати, щоб как-то дітей можна було заводити. Але потім вони поверталися з тим самим, тому що вони не хотіли змінювати свій стиль життя. Тому що усі хвороби вони приходять від того, що людина робить щось неправильно у своєму житті. Поступово Петро та Оля Раєвські почали розуміти, що реальність їхнього життя відрізняється від казки, про яку вони мріяли. Молодята за кожної нагоди тікали з міста на дачу батьків або у відпустку на море. Аби тільки подалі від міста. Саме у той час Петрові запропонували поїхати на роботу до Данії. Молодята вирішили, що це їхній шанс змінити життя. Майже рік Петро та Оля вчили данську мову та знайомилися з культурою цієї країни. І вже потрохи готувалися до переїзду. І настільки ці люди нам виявилися близькі, культура ця скандинавська. І теж вони живуть схоже, як ми. У них теж є хатинки, мазанки, теж такі, там багато сел. Таких малозаселених не дуже. І серце наше почало нам підказувати, що навіщо вам туди їхати? У вас теж чудова батьківщина, знайдіть собі місце таке, десь за межами міста і живіть. Оля та Петро залишились в Україні, але спроб змінити своє життя не кинули. Вони намагались знайти шлях втечі від цивілізації за допомогою одного із її найсучасніших досягнень – інтернету. У всесвітній мережі Петро та Оля зустріли однодумців, які мріяли створити екопоселення на пагорбах поблизу Ходорова на Київщині. До речі, зовсім неподалік від Ромашок. Правда, далі мрій справа не йшла. Це було напередодні Нового року. І побачили чоловіка. Його звати Вадим, Бубер його. Прізвище. І він виглядав дуже здоровим, засмаглим, поряд з киянами, які всі були бліді та сутулі. Він стояв з рівною спиною, засмаглий, узимку. Я його побачила, я була вражена. І пізніше наш друг сказав нам, що цей чоловік, він жив у Ромашках біля року, працював помічником пасічника. І я сказала Петру, Петро, я хочу ці Ромашки. Де живуть такі здорові люди. Живий приклад перед очима настільки надихнув Олю та Петра, що вони нарешті зважилися спробувати. Для початку поїхали до Ромашок на розвідини. Та добралися до села лише поночі, тож мусили вертати назад. Вже невдовзі доля сама підкинула їм другий шанс. Він сказав, для вас є хата. Господарі її колишні живуть у Богославі.